Ця справа абсолютно розвалиться. Це перше питання, що ми повинні всі розуміти, тому що вона сфальшована, вона зліплена. З чого вона зліплена? З Углави зліплена, Саакашвілі зліплена. Углава – це НАБУ, яке тут присутнє. А Саакашвілі – це на вулиці, який стояв з прапорцями махав. Вони хочуть спекулювати НАБУ антикорупційною тематикою для свого рейтингу. Але я вам скажу по одному великому секрету. Два тижні тому Центр Зумкова закінчив соціологічне дослідження. Воно ще не опубліковане, воно буде опубліковане. Рейтинг цієї партії Саакашвілі дуже сильний, в межах 1%. При похибці дослідження 2,4%. Так, щоб ми розуміли. Тому вони чіпляються за НАБУ, щоб розказувати, які вони серйозні антикорупціонери. Краще поїхали в Грузію, свою корупцію позакривали. Саакашвілі знаходиться під статтею, яка йому може дати 14 років. І Саакварлідзе там знаходиться, і Углава. Чому вони не поїдуть до Грузії? Я не боюсь тут стояти перед судом і перед слідством. Чому вони цього бояться? Приїхали сюди порядки наводити? Приїхали нас, українців, від селя виселяти? Я цього не дозволю собою зробити. Де процес політичного переслідування? В них щось не виходить, вони щось терміново інше ліплять. Папір є, олівець є, підлеглі детективи є. Держава їм, вибачте, велику зарплатню платить. Вони цим користуються в своїх політичних цілях. Вони вважають, що вони на цьому можуть зробити політичну кар'єру.